Театральна вистава театр увесь блакитний і урочистий, від розпису стелі і стін до обивки крісел. Музи легкі, як балерини, мчать кудись у вічному леті, з дзвінками в рожевих руках. Мармурові амури під ложами нагадують пустотливих дітлахів, які вирвалися на волю від надто суворих опікунок. За важкими складками завіси ховається щось надзвичайне, феєричне і гарне. Сьомий Б на гальорці нетерпеливиться і хвилюється, чекаючи дива. На сцені повинна з'явитися Лілі. Вона запросила клас на прем'єру Лоскунчика, де грає роль маші маленької. І сьомий Б аж притих у напруженні. Спершу ніхто не впізнавав Лілі. Дівчинка на сцені анітрохи не скидалася на веселу, пустотливу і непосидющу Лілі Теслюк, від якої що миті кожен міг сподіватися якоїсь. Каверзи чи просто дитячого вибрику. Світлі кучері спадали їй на плечі, і обличчя майже ховалася в тій повині волосся. Легка спідничка також здавалася тільки хвилею, і вся лідень, дідна, зграбна, гарненька, немов хмаринка, а не справжня дівчинка. І було боязко ось видіння зникне, розтане і вже ніколи не повториться. Та коли сьомий Б врешті зрозумів, що ото диво на сцені таки справді лілітий слюк, їхня лілі, на гальорці щинився галас, як у класі під час перерви. На гальорці тупотіли ногами і кричали Лілі, Лілі. А потім увесь зал серйозні дяді і тьоті у вечірніх сукнях, молоді дівчата з пишними зачісками, і старі дідусі в старомодних костюмах, і оркестранти із скрипками в руках, і навіть диригент. Усі аплодували Лілі. І не один повторював із захопленими дівчатками і хлопчиками сьомого Б Лілі Лілі. Вона вклонялась і дивилась вгору, і навіть помахала рукою своїм друзям. У цю мить вона знову на себе, звичайно, буденно, не завжди слухняну, але завжди веселу дівчинку. Сьомий Б відчув, що успіх Лілі належить кожному з них і всім разом, бо хіба не в сьомому Б була Лілі Теслюк? З гальорки закричали Слава сьомому Б! Браво Лілі! В антракті дівчатка обнімали лілі. Хлопці трохи насмішкувато чекали, поки закінчиться бурхливий прояв почуттів, і вони теж зможуть сказати, що їм сподобалась і вистава, і лілі тислюк на сцені. Уперше в житті Лілі почувалася страшенно ніяково від похвал. Вона виходила на сцену, немов ступала на підвіконня на шостому поверсі свого останнього в місті будинку. Було моторошно і радісно і зовсім, як із шестиповерхової висоти, бачила зал, не розрізняючи окремих деталей. Чула гомін і не могла вловити жодного слова. Рятувала тільки музика, немов підхопила, підтримала, не дала дівчинці впасти. Вона опам'яталась, відчула в собі силу і упевненість. Однак в антракті, коли її обіймали та хвалили, було ніяково і сумно. Б такий щирий, такий захоплений, такий розсміяний, а лілі сумно. Зникла кудись і впевненість, і звична пустотливість, і захотілося ще раз опинитися на сцені. Переконатися, це все було: і зал, і оплески, і легкість у рухах, і музика, яка підтримувала і несла як хвиля на самому гребені звуків. Юлько стояв трохи осторонь, не голосував і не пробував сказати Лілі все, що думав про її перший виступ на великій театральній сцені. Однак мав прибережений сюрприз маленька бурштинова балерина, уся така поривчаста і легка, як сама Лілі, лежала в Юльковій кишені, старанно й надійно запакована. Балерину Юлько хотів подарувати дівчинці після вистави. І тепер увесь час торкався подарунка рукою чи часом не загубив. «Чілдрен», – сказала Лілі, уважно приглядаючись до кожного, ви мене хвалите, бо я із сьомого Б. Сьомий Б обурився, образився, ні, сьомий Б щирий і чесний. Справді такий Лілі молодець. Слово честі, так воно і є. Навіть якби вона була просто чужа і незнайома дівчинка, вони подарували їй отакий величезний букет. Сьомий Б також мав сюрприз отакий величезний букет. Ох, діти! Зітхнула Лілі, усе ще сумніваючись добре, якщо ви кажете правду. А послухайте, де Беркута? Він що не прийшов? У нього прикидка перед республіканськими змаганнями. Він просив, щоб ми тобі не казали, що його немає, він повинен прийти перед самим кінцем вистави. Ти не ображайся, він дуже хотів прийти. А вже ж хотів. Хіба спортсмени цікавляться балетом? Скептично скривився Юлько. Дуже йому потрібен балет. Навіщо ти так, Юльку? запитала Лілі. Ти ж неправду кажеш. І до лілі знову повернувся незвичний, трохи незрозумілий смуток. Так буває завжди, коли сумніваєшся в чомусь, і знову захотілося на сцену, де її підтримувала музика.